Таку смугу перешкод рух жердинами сьогодні долав учасник із Вознесенівського району Запоріжжя, вчитель фізичного виховання Євген Леміш. Каже, участь у цих змаганнях бере вперше. Для мене це нове якесь змагання, в якому хотілося б, звісно, як всім перемогти. Ну, для нової такої от справи, ідеї дуже буде інтересно взагалі прийняти участь у цьому змаганні. Все дуже подобається, море емоцій і позитиву. Взагалі я вчитель фізичного виховання, це мені близьке, я займаюся з дітьми, можливо, у мене не такий великий досвід, але я на вірному шляху. Цей досвід, який я тут дістану, я буду використовувати при навчанні дітей. За словами головного судді Олександра Жакова, участь беруть загалом 200 вчителів. Також змагання відбуватимуться у двох вікових категоріях – вчителі до 45 років та ветерани, старші за 45. Змагання у нас йдуть якби, по три основні групи. Це полоса смуга перешкод, де вони змагаються іменно на туристських спортивних. Там є і пішохідний туризм, і велотуризм, і водний туризм. Тобто у них будуть етапи. Потім конкурсна програма. Спортивна конкурсна програма – це конкурс орієнтування лабіринту, зараз він буде, конкурс в'язання узлів і конкурс перенос постраждалого. І творчі конкурси – це представлення команд, кожна команда себе представляє, і конкурс фотографій художніх, які роблять учасники цього зльоту. Основна мета цих змагань – це популяризація туристського краєзнавчого напрямку в Запорізькій області. Безпосередньо організатором є наш центр туризму за підтримки Департаменту освіти і науки Запорізької області, обласної державної адміністрації та обласної профспілки працівників освіти, яка теж нагороджує педагогів. Туристичні змагання для працівників освіти відбуватимуться протягом двох днів. За словами Олександра Романчука, переможці отримають грамоти, кубки, медалі та грошові нагороди. Ольга Іванова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.